Зруйнований сарай, побита уламками російських снарядів автівка та два трактори. Це подвір'я Марини Коваленко. Жінка мешкає на околиці села Магдалинівка Запорізького району. Каже, окупанти гатять по населеному пункту. Поблизу її оселі кілька вир від ворожих С-300. У нас виходить 3-4 воронки вокруг хати. Біля сараю, біля складу дві. Одна перед хатою біля забора, два вікна вилетіло. Чоловік Марини – фермер. Жінка каже, самотужки змогли відремонтувати один з обстріляних тракторів. Другий ремонту не підлягає. Цей треба дуже ремонтувати. Там і в мотор попало, скрізь попало. Трохи вікно це зачепило осколками. І ці два вікна цілі, а ті вилетіли. Шифер дуже побило. Ми ще змогли, полатали, а це ж нове воно. Позлазила, як прилетіло. Бачите, одні дірки поставили. Роботи в селі майже немає, тому займаються господарством, каже пані Марина. Господарство держимо, корови, свині, кури, все це є. Слава Богу, живе, не пошкоджене. А це сусідка пані Марини Людмила Ганошенко. Розповідає, до повномасштабного вторгнення тримала худобу. Нині ж частину довелося здати. Жінка саджає город, аби взимку мати консервацію. От нові деревця вже в нас і малина, щоб було. Городи сажаємо. В тому році сажали і убрали весь город, і в цьому році. Попри звуки, слухаємо, стережемося. Уходимо, як небезпечно, а так працюємо. Хазяйство маємо, коровку маємо, птицю маємо, животних багато маємо. Людмила розповідає, торік у квітні разом із родиною евакуювалася до Запоріжжя. Але за кілька тижнів вирішили повернутися до рідного села. Коли починаються обстріли, з сусідкою ховаються у льосі. Зізнаються, він неодноразово рятував їх від уламків. Страшно, після як обстріли, потім приходить адреналін, друг друга сміємося, як в погріб падали, чи як навкарачки тікали, чи як під батарею падали. Жінки кажуть, кожного дня підтримують одна одну та попри обстріли виїжджати не збираються. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.